Сегодня я купил пластивцы кукурузные с какао. Другого марка Злаково. Какао Корн Флекс. Куплено в Украине. 300 грамм. Коштує 50 гривень. Зроблено в Україні. Так, сніданок. Сніданок. Сніданки сухі, глазуровані. Склад. Борошно кукурудзяне, цукор, какао-порошок, сіль кухонна, глазурь кондитерська, жир. Рослини, емульгатор. Так, і бувають ще медові, молочні і глазуровані. Ну, що дивимося, що там всередині. Ну, такі пластівці. Хороше. Шикарно. Будем брать.